П'ятниця, 28 червня. В ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Із самого ранку ворог б'є по Нікопольщині, поцілив по райцентру дронами камікадзе. Масово атакував прибережні громади і вчора. Для удару по Харкову окупанти вперше використали ФАП-500, а в Херсоні росіяни скинули вибухівку на автівку з дітьми. Детальніше про ситуацію в Україні та області розкаже наша кореспондентка Олена Петроченко. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено. Вітаю, Марко. Із самого ранку росіяни б'ють по Нікопольщині. Поцілили по райцентру дронами камікадзе. Загорівся приватний будинок, ще один пошкоджений. Також понівечена господарська споруда. Постраждалих немає. Ось вчора окупанти 26 разів атакували Нікополь, Марганецьку та Покровську громади. Бив ворог артилерією безпілотниками. Осколкові поранення отримав 66-річний чоловік. Його госпіталізували. Постраждали два десятки осель. Потрощені 8 господарських споруд, пошкоджені також лінії електропередач і газогони. У Харкові 5 поранених. Ворог вперше вдарив по місту ФАП-500 з модулем планування та корекції. Окупанти поцілили по житловому району та гуртожитку навчального закладу. Одна з авіабомб влучила у стіну приватного будинку і не розірвалася. В цей момент в оселі був 10-річний хлопчик. Фахівці ДСНС вилучили бойову частину. А в Херсоні окупанти скинули вибухівку на автівку, в якій були діти. Їх одразу ошпиталили. Молодшу дівчинку прооперували, її стан тяжкий. Зараз діти під наглядом лікарів. Мама вам повітря дала? Ми сьогодні в неї також були. Вчора Саша їй передавала, а сьогодні ми передали. І наостанок вже традиційно про втрати агресора на фронті. За добу стало менше на 1170 окупантів. Також ворог втратив 60 артсистем, 3 системи ППО та 24 танки. І на цю мить в мене вся інформація. Студія. Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині і в Україні. Втратив 3,5 літри крові та переніс 8 операцій. У Дніпрі рятують пораненого поліцейського з Кривого Рогу. Він постраждав внаслідок ракетного удару окупантів. Через важкі травми медикам довелось піти на ампутацію. Чи запам'ятав той страшний день та про що мріє майор поліції? Далі в нашому матеріалі. У мене все в очах потемніло. Я впав. Ігор в деталях пам'ятає той день. Чоловік поліцейський був на службі, коли 12 червня ворог вдарив іскандером по Кривому Рогу. Чоловік розповідає, коли отямився, лежав на землі. Відчуваю запах і смак горілої землі, прям розпечений. Я затягнув так футболку. Щоб не дихати це. Дивлюсь, там люди лежать. Рядом зі мною мій колега там був також. І, ну, в мене проблеми з ногами, я не міг встати, ну, піти там щось, надати якусь допомогу. Поліцейський отримав тяжке поранення ніг. Поряд з ним зараз постійно дружина Яна. Мені йому він не відповідає. Один раз, два, три, не відповідає. Зайшла всі меседжери, дивлюся, він годину назад був. Ну, і... Серце почувствувало це. Втратив 3,5 літри крові у дніпровській лікарні, кажуть. Поранений поліцейський надійшов у важкому стані. Було зроблено 8 операцій, всі вони різної складності. Його кінцівки були наскільки пошкоджені, що лікарі були вимушені йти на ампутацію. Медики зробили все, що могли. Попереду в Ігоря лікування, протезування та реабілітація. Попри важку травму, чоловік мужньо тримається. Я йому кажу, в тебе якщо болить, ну ти хоч може, кажу, покричи, бо дуже болить. Він каже, і от пальці кусає, коли больно. Навіть зараз на лікарняному ліжку він вже мріє якнайшвидше одужати. Знов обійняти 8-річного сина, який чекає вдома, та повернутися на службу. Анастасія Шуляк, Анастасія Вільхова. Новини 11 каналу. Сьогодні в Україні День Конституції. Верховна Рада ухвалила її 28 років тому. Після майже доби безперервних дебатів.
У першій статті основного закону йдеться: Україна – суверенна, незалежна, демократична, соціальна та правова держава. Міжнародна спільнота назвала Конституцію України однією з найдемократичніших у світі. Закарбовані в ній цінності та принципи українці виборювали протягом століть і зараз знов захищають їх на полі бою. Кожен день нашого спротиву – це боротьба не лише за наші суверенні території, а й передусім за наші суверенні права, за наші людські права. Ті принципи, за якими ми жили до війни і за якими будемо жити після перемоги. Огірки, помідори, баклажани, а ще сад з черешнями та яблуками. Все це росте не на власній дачі, а в одному з тролейбусних депо Дніпра. За теплицею доглядають звичайні працівники та, кажуть, трохи відпочивають від щоденної праці на підприємстві. Який врожай цьогоріч та куди йдуть продукти власного виробництва, показали нашій Олені Петроченковій. Оце помідори, я бачу, що поспів, будемо рвати. В депо він слюсар-механік, в теплиці доглядач за врожаєм. Віталій ретельно обходить ряди з помідорами та огірками. Цьогоріч, каже чоловік, овочі неабияк вродили. Збираємо через день десь, ну, там три відра, отак, чотири. Чоловік має власний будинок з ділянкою, але в депо, каже, робота на землі зовсім інша справа. Отдих, приємно ходити збирати врожай. Поруч з огірками та помідорами росте і виноград. Це у нас буде синій виноград. А от там далі, там іде білий виноград. Попрацювати в теплиці може кожен працівник депо. Зазвичай це пару годин на тиждень. Салат, вирощений власноруч та ще й безкоштовно. Всі овочі, за якими доглядають працівники депо, потім передають в місцеву їдальню. Свіжий салат з огірків на кухні тільки й встигають нарізати. Врожаю сьогоднішнього нам десь щоб накормити близько 30 порцій буде. Скоро будуть і інші овочі, ті, що вирощують на відкритому ґрунті. Ось оце в нас баклажани, далі в нас є солодкий перчик, потім рядочок помідорів і завершає теж солодкий перець. А навколо теплиці працівники створили фруктовий сад. Подивіться, які вони крупні, великі. Жовтіють. Скоро будуть саме раз. Будемо смакувати всі разом. На компотик, на все достатньо буде. В тролейбусному депо таке господарство вважають своєю гордістю. Тим більше, що воно успішне і в радість кожному. Хіба неприємно, коли у нас є тепличка і ми можемо відірватися від своїх кожноденних справ, будемо говорити, від комп'ютера, від там збору виручки чи випуска тролейбусів і попрацювати отак на землі. Олена Петриченкова, Євген Дрос, новини 11 каналу. У Дніпропетровщині ще одна олімпійська ліцензія на ігри в Парижі. Її здобула 19-річна плавчиня з Кривого Рогу Ніка Шарафутдінова. Спортсменка боротиметься за перемогу на дистанції 100 метрів на спині. Нагадаємо, літня Олімпіада 2024 пройде з 26 липня по 11 серпня. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.